Згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, на даний епідсезон 2013-2014 років прогнозується циркуляція актуальних штамів вірусів грипу. Це грип А H1N1 пандемічний, грип А H3N2 Вікторія і грип Б Масачусетс. Саме останній вірус грипу – це є новий для нашої території. Саме новий вірус і може спричинити згодом епідемію грипу, не виключають фахівці. Адже на такий різновид ще мало хто хворів, тому імунітету проти нього українці у масі своїй не мають. Чи страшніший новий Масачусетс за пандемічний H1N1, що циркулює на Тернопіллі уже третій сезон, санітарні лікарі сказати не беруться. Бо, кажуть, клінічна картина прояву всіх грипів однакова, але хтось переносить легше, хтось важче. Все залежить від стану імунітету кожної людини. Берегти ж від грипу може щеплення, і про найефективніший спосіб профілактики медики радять замислитись саме тепер. Саме розпочинати необхідно зараз. Вересень-жовтень, як тільки вакцина появиться в аптечній мережі, можна буде розпочати щеплення. І на даний підсезон вакцина проти грипу буде містити саме ці три актуальних штами вірусів грипу.